Андрію, доброго вам дня. Доброго. Слухали виступ французького президента. Все ж таки багато ключового для України пролунало. Це і питання того, що Крим – це все ж таки Україна, і питання того, що саме Російська Федерація винна у бойових діях на сході України. Як ви думаєте, на вашу думку, які це матиме наслідки для України в цілому? Ви знаєте, ну зрозуміло, що дуже тішить виступ Оланда. Все-таки те, про що наш лідер Олег Ляшко говорив з самого початку, закликаючи весь цивілізований світ не йти шляхом поступок агресора, яким, на жаль, вони йшли тривалий час. Тобто агресор розуміє лише мову сили, і нарешті світ цивілізований починає це розуміти. Заява Франсуа Оланда говорить про те, що всі зусилля московських лобістів тут у Страсбурзі і Європі в цілому, вони виявилися марними. Заява відверто проросійська президента Парі Педро Аграмунта мала зворотній наслідок. Тобто, коли ті, хто працює на Москву, починають робити це відкрито, ті, хто має совість, навпаки йдуть шляхом протидії агресору. Питання українського Криму не сходить з повістки дня ПАРЄ. І от, зокрема, зараз, з хвилини на хвилину, розпочнеться круглий стіл щодо цього питання. Буде присутнім там і Мустафа Джемілєв. Також ви будете, знаємо, там присутні. Що обговорюватиме? Які ключові питання піднімати? Зараз почнеться от надзвичайно важливий івент щодо ситуації в Криму, щодо того, як там притісняють українське населення, кримсько-татарське населення, щодо того, як закривають наші церкви, прибув владика Климент, архієпископ Сімферопольський, Кримський, Київського патріархату. Завтра будуть розглядатися на доповіді пані Бек три моїх з колегами поправки щодо Криму надзвичайно важливі, десь Бог будуть прийняті. Я думаю, що якраз ця сесія переключила в питанні Криму. І сьогоднішня заява Оланда, я думаю, вплине на багатьох депутатів, перш за все на французьку делегацію. Якщо завтра зал підтримує, юридичний комітет і зал підтримують три поправки на захист Криму, це буде великий, надзвичайно важливий крок у протидії агресії. Хочу подякувати тим, хто доклав найбільше зусиль, допомагаючи мені підготувати ці поправки. Це колега Георгій Логовинський, це юрист Тетяна Перченко. Ви, безумовно, вже мали час поспілкуватися із євродепутатами у кулуарах. Що кажуть вам закордонні колеги, зокрема, як реагують на українське питання, на питання Криму, і загалом, наскільки позитивно налаштовані в бік України? Тут мушу повторитися, заява Аграмунта, яка про потребу, на його думку, повернення російської делегації, вона мала зворотній ефект і налаштувала дуже багатьох депутатів, які могли сумніватися через вплив певний в інформаційному просторі, через розмови з ними приватні, про те, що, можливо, варто підтримати Росію. Зараз ми бачимо ні. Тобто я свічку не тримав, але це очевидно, що Аграмунт просто взяв гроші москалів. Більше то, Аграмунт уже звинувачувався в корупції, коли, будучи керівником групи Європейської народної партії в парламентській асамблеї Ради Європи, на думку азербайджанських правозахисників, прикривав порушення прав людини в цій країні. Ваша позиція зрозуміла. Я нагадаю, це був Андрій Лозовий, народний депутат України, член постійної делегації в ПАРЄ. Студія.